У зв'язку з погіршенням погодних умов, частина техніки змушена була покинути парад. Спеціальні машини поїхали посипати дороги міста протижилетною сумішю. Зараз більшість снігоборочної техніки у нас працює на лініях, посипає дороги солью з цілею забезпечення проїжджаємості по вулицям. Тут же привлечена була техніка, виставлена небольшая доля, підсчитувала, що сама і площадь не дуже велика, дабы не було великого нагромадження. Плюс, ко всьому, техніка, яка зараз не задіяна в тих чи інших процесах. Попри холодну погоду, містяни прийшли подивитись на снігоприбиральні машини, трактори, гідропідйомники та спеціальну техніку Миколаєводоканалу та Обленерго. Багато городян фотографувались на їхньому фоні, а дітлахи залазили усередину та сигналили. Комунальники кажуть, саме на це і розраховували – привернути таким парадом увагу людей до їхньої важкої роботи. Поки одні можуть відпочивати вдома і в теплі знаходитися, а інші працюють для того, щоб у людей було і тепло, і вода, і електроенергія, і газ, і все остальне. Ця робота йде непреривно, і дуже великий поклон цим людям, які працюють кожен день, вне залежності, які погодні умови, які праздники, які іспитання готують і дають їм судьба. Самі робітники цих служб залюбки розповідали миколаївцям про свою роботу. Серед них і Євген Кухарін. Понад 11 років чоловік працює водієм на вантажопідйомній вишці в «Миколаївобленерго». Для мене цікаво, що допомагаємо людям, освіщаємо світ, дороги, тротуари освіщаємо, щоб міст був світлий, красивий у нас. Бачите, скільки світу вже? І красива ілюмінація, і совєтська. І город світлий який. Департаменті житлово-комунального господарства зазначають, що цього року планують придбати ще декілька одиниць нової техніки. Євгенія Голубова, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини.